Ти після того, як був в кабінеті президента, тебе заводять в інший кабінет. У цьому проблема. Ми ж розуміємо, що людина, яка прийшла таким чином, вона не може цю систему зламати, тому що їй просто не дадуть. Тобто вони, вони в темі. Хочеться продовжити, але не наговорювати на... на людей. Хочеться вірити в краще. Можна кожні півроку міняти керівника. Да? Президент буде грюкати дверима там чи. Чаровиком чи, чи, чи кулаком, дай говорити, що нема прогресу, нема прогресу, давайте щось робіть. І воно так от і буде. І він тобі говорить 50 на 50. Оці митниць, і, ці і, ти, і ти починаєш грати в гру, а, яка давним-давно придумана. Компроміс. так. Да. Сарочка називає це та компроміс. А якщо ти не зрозумів, в тебе просто проведуть обшук і знайдуть знай... російські... російський паспорт. Вітаємо друзі! Ви на каналі Євгена Плінського. Дякую, що дивитесь авторську журналістику. А, і от попередні наші такі студійні дискусії вони в коментарях на ютубі викликають багато обговорень, чому так мало переглядів чи інформацію потребу треба поширювати. Тому, друзі, будь ласка, лайкаємо одразу, коментуємо, ділимося з друзями, тому що ми тут говоримо на важливі теми. І сьогодні я запитав гості Андрія Саварця, аналітика. Поговорити з ним про митницю от ранок сьогоднішнього дня розпочався з того, що Девітарахамі, голова фракції Слуги народу, написав, що ми не можемо знайти голову митниці, ніхто не хоче йти. І тут інтернет вибухнув. Я одразу думав, запишу зараз відео, там сяду вдома. А потім думаю, ні, потрібно, потрібно покликати тебе поговорити про це. Тому що от за півдня до того, як ми почали записувати ефір, вже інтернет вибухнув реакцію на звернення Рахамі. Вже хто завгодно пропонує себе. Голова комітету фінансів гетьманців пропонує вже розпочати конкурс. Тобто публічна дискусія розпочалась, але я от. Цілий день ходив і думав над тим, а чого ж ніхто не хоче йти. Чого реально ну, класна посада, посада, на якій ти можеш себе проявити. Фахівців насправді везлі, чому ніхто не хоче йти. Давай, давай щого, з цього з цього і почнемо. Ну, По-перше, це не завдання Давіда Рахамі підшукувати голову витниців. Я розумію, що він керівник більшості, да, керівник фракції. Ну, але якщо брати. Його посада заступник відшукувати. Якщо читати Конституцію да, і закони, ну, до чого керівник фракції, до... ну, Він коментую все, і там зміни. Да, він ком... коментує, тому що він а, відповідальний за законодавче забезпечення. Ну, нехай це політична посада. Він, в принципі, може робити все, що хоче в рамках закону, звичайно. А по-друге, чому не хочети? Ну тому що всі розуміють, що це така. Задачка з зв'язкою. Це задачка з подвійним дном. От я цей ефір назвав електричний стілець для голови митника. Да, не електронний, а електричний електричний. А це дійсно так і є. За неповних три роки скільки в нас? Шість керівників? Шість керівників. А ти пам'ятаєш, під яким соусом призначали того, ж там скажімо? да? От тут що без соусу. А чого його звільнили? Ну, теж Тоже ніхто не розуміє. Будь-яка людина, яка за цей час очолювала митницю, вона з не, незрозуміло звідки. З незрозуміло, звідки? На незрозумілих підставах, а... незрозуміло чому звільнялася з незрозумілими повноваженнями. Повноваженнями за завданнями, і завданнями те, про що ми постійно з тобою кажемо, да? а які завдання їм ставлять? Ми про БЕП з тобою казали. Да? Те ж саме і про митницю. А які завдання а... перед ними стоять? Ну, добре. Окреме питання там джерело легітимності 19-му Це був конкурс а, під наглядом експертів. Міжнародна спільнота про це говорила і дуже слідкувала. До речі, ну я пам'ятаю, там реально був конкурс, було змагання. Програм це було змагання. Депутати приходили ну, трошки. Там Петро Порошенко речі. дав дав штангу, фальшстарт зробив. Однак, коли, коли намагалися заблокувати, а... Ну, ти знаєш, в нас, напевно, люди не поводяться з результатами будь-якого конкурсу, да? чи є він там чесний, чи справедливий а він чого не однак він був прозорий. Приходь, хто хоче, Приходь, хто хоче, журналісти, були, да, я усі, Були да. усі інші журналісти, були експерти, вони мали право ставити питання, якісь письмові завдання. А можна навіть повертаючись до джерело легітимності, нехай це буде, я не знаю, там людина. За результатами співбесіди з президентом, нехай навіть так. Та, ми розуміємо, що зараз такий час, що все тримається на вертикалі Але влади. Але буде хоча б якийсь зрозумілий формат. Формат призначення. Тобто мають сказати: а чому саме ця людина да чим вона краще? В якийсь в неї бекграунд, або, або дійсно. Хтось з керівників держави скаже, ми з ним спілкувалися, ми побачили там його програму, чи ми побачили там, що він повністю розбирається, чи в нього є можливості, чи ми йому дамо ці можливості. Розумієш? А так виходить, що з'являється якась людина, проходить за півдня конкурс, потім зранку він ще був в іншій структурі, а ввечері він вже керує мирною службою. Ну, можливо, і так, але хто взяв на себе політичну відповідальність? Ну так в чому і головна проблематика, як на мене, того, що ніхто не хоче зараз йти очолюватиме, тому що нема політичного прикриття. От те, про що постійно казав Каха Бендукідзе, покійний да? потрібно три речі: перша власна людина, яка буде реформувати, керувати, друга, та, яка буде саджати в тюрму, прикривати його з силових структур, і третя це політичне прикриття. Так воно в Грузії десь і працювало. А нас людина призначається для вирішення якихось завдань, але з незрозумілим, з непрозорими системами контролю твоєї роботи і неможливістю. Ну верніше можливістю з різних боків впливати на твою діяльність і діяльність твоєї структури. Тобто, ну номінальна митниця підпорядкована Мінфіну. Але ж ми розуміємо, що мінфін не керує митницям. Мінфін не керує митницею і, і знову починаються ці історії. Я ж думаю, що кожному з них, цих керівників, навіть, ну, давай так, умовимось, що ніби в них дійсно було, були світлі помисли, да, і вони дійсно хотіли щось зробити. Можливо, це так і було. І починаються історії, що їм, скоріш за все, пообіцяли, що буде і підтримка силовиків. І дали пообіцяли, що. І буде можливість призначити свою команду, своїх заступників, своїх директорів департаментів, розставити людей, яким вони довіряють, на ключові посади, так, щоб забезпечити керованість. І я більше ніж впевнений, що це буквально після того, як підписано розпорядження про призначення, ці всі ну, Все це перестає. Так, да, вони і будуть анульовані. І всі бачать, що відбувається з попередніми. Очільниками митниці, тобто ти приходиш там на співбесіду кудись. На да? теоретично ти маєш спілкувати з міністром фінансів, але як правило, ти ходиш на поводження в офіс президента. І явно не до президента, а до якихось людей. Це теж питання, Так, можливо, і так. Ну це питання ну, того, чого Рахамі да. коментує історії там з призначеннями, звільненнями і неможливістю там знайти кандидатів. А чому в нас в намитницю призначають працювати людей хто завгодно, звідки завгодно. Радники офісу, радники уряду, силовики мають свою квоту, парламентарії, депутати мають свою квоту. І от коли тебе призначають митниці, ти сидиш, маєш там, наприклад, свій проект кадрових змін. да? А в тебе вже ворог зобов'язань. Да, а ти, а, ти, а ти не можеш а, його. Як, як ти колись сказав? да? Ми граємо в баскетбол, але ручонки давай тобі зав'яжемо на всякий але випадок. Але грає, ну, грає ногами. Почу, да, хтось так, Хтось грає ногами. Да. І, виходить, він приходить, сідає в крісло, в нього вже ворог зобов'язань, і постійно починається ще одна історія це питання бюджету, наповнення бюджету. Я якось розмірковував, як, як це представити і насказательна. От мені це нагадує формула 1 коли вже декілька таких потужних гонок було, да, і, і треба вже на, на капітальний ремонт боліт відправляти. А ти не можеш навіть на підстоп заїхати, тому що в тебе кожен день гран-прі, гран-прі, гран-прі. Давай, давай бюджет, давай бюджет. Тому що в нас єдине мірило ефективності роботи податкової митниці це наповнені. Єдине і неправильне. Не... Але якщо ти виконуєш ці показники, тобі простять усі гроші. А воно, і... да, воно виходить і... такий негласний, негласний договір. Твоя задача забезпечити наповнюваність бюджету. Щоб ти там рівнесенько йшов по, по плану Мінфіна, сильно там не випіндрювався, але й не провисав, і забезпечити тишу з боку міжнародної спільноти, потрошечку еволюційно рухати проекти, а особливо не зачіпати великі компанії, які входять до якихось асоціацій. Да? Тобто, щоб там було тихо, щоб ніхто міністр щось ходив <під> і не жив. Да, написав свої релізи бізнес асоціації, і що ми. І навпаки, потім, коли спитають вище керівництво, буде зустріч або прес-конференція, щоб про тебе там ніхто не згадував, що ти там щось не так робиш. І все. Ну і плюс, ти маєш. Ти зовні забезпечив режим тиші, тут бюджет наповнюється там якось, всі довольні, ну, всі. А, а з іншого боку, в тебе є перелік зобов'язань. Від е, тих людей, хто тебе призначав по повним проєктам. Це, це, це ти ж е, ставив питання тому ж, Рябікіну, да, під час інтерв'ю найперше питання було: от система працює так, да? система народжує це кадрове рішення отак. Як ви збираєтесь цю систему обманювати? Це коли він говорив про солоні огірки, да? ну, щось таке. Тобто, е, непрозоре заполітизоване кадрове рішення. Навіть нехай так. Нехай вона буде політизова... воно все одно буде політизованим. А, навіть не прозоре, а, ніхто не бере політичну відповідальність. ладно, добре. Ми ж розуміємо, що людина, яка прийшла таким чином, вона не може цю систему зламати, тому що їй просто не дадуть, ну кожен голова митниці, який приходив з якимись там, своїми ідеями, він постійно говорить одне й те саме. Говорить про те, що перше, треба вирішити питання забезпечення і зарплат митників, тому що вони реально низькі, а потрібно провести системні зміни, потрібно реформувати систему управління. Тобто вони постійно. Ти вже готовий, голова служби. Ну... Бачиш, ти по списку. Що вже можеш були в фізиці такі Позиція, але одразу сказав ні. Тому що як тільки ти. Ідеш на державну службу, як тільки ти сідаєш в це крісло голови митниці, тобі ж одразу реєструється десяток кримінальних проваджень, ти ставишся на прослуховування, на зовнішній контроль, на тебе з першого дня починають збирати папочку. Для того, щоб пройти через який час, час до теми, сказати Дивись, от є цікава інформація про тобі. Є, є питання по кількох кадрових рішеннях на якихось конкретних митницях. Всього навсього. Всього-навсього, все. І ти за кілька місяців стаєш заручником. Тому голові митниці. Якому... Пам'ятаєш, як в цей матриця, перша тільки частина, коли сідаєш в крісло, да, і тобі в голову таку штекер. <сум> і ти починаєш генерувати <сум> одні і ті самі фрази. Ну, так... Починаєш скаржитись, нема форми, нема, нема забезпечення, зарплати низькі і так далі. Тобто, ти забезпечуєш що... хепенінг. Ти хепенінг забезпечуєш. Якісь події десь зустрівся з кимось. Е, тут до тебе посол якийсь приходив, там е, бізнес асоціація, ніби так пофіксили там е, якісь несуттєві, несуттєві ситуації, і ніби гуд. Ну, чим відрізняється передостанні, голова служби від перед передостанньо Вони всі, в принципі, рухаються в одній матриці рішень. Ну, це не керівники митниці. Це люди з тимчасовою функцією контролю якихось процесів, незрозумілих нам. Ну що, ну, що вони робили? Ну чи займався Демченко реальну реформою митниці або а, зміною вектору її роботи? Ну, можливо, от як регамі написав: ну, Демченко непогана, чесна людина. Ну супер, може бути. Я ж не знаю, не, ми, ми, ж, ми ж не оцінюємо, не оцінюємо якісь особистісні якості. Да? Ми ми взагалі особистості нам особливо не цікаві. Ми говоримо про систему, що навіть людина, яка приходить зі своїм баченням, з якимись можливо прогресивними ідеями, по-перше, вона в'язне от в цьому діпстейті. Да, а по-друге, ті команди, які поступають, вони суперечать тому, власне, чим він там має займатися. Ну і все немає, ну немає ну, в тебе права. І можливості щось змінювати глобально в цій системі. Тобто ти знаєш, що в тебе там Волинська, Львівська, Закарпатська, Одеська, Київська митниця там це годівнички конкретних груп, конкретних людей під конкретним прикриттям конкретних силових структур, які між собою теж поділили пости митниці зміни. І тут тебе призначають, наведи, будь ласка, лад на митниці. Так тобі можуть навіть. А... Власне, відверто про це казати, я маю на увазі, без якогось подвійного сенсу, дійсно наведи порядок. І людина приходить, що вона починає робити. Кадрові рішення. Для цього реорганізація. І почалося звільнення, повідомлення про наступні вивільнення суди, відшкодування прогулів і. Значить, прохання призначити назад, ну от навіть з умови, коли президент повністю підтримує реформу, підтримує зміни, підтримує наведення ладу на митниці. Він от уявимо собі викликає там тебе, мене, когось іншого. Говорить: я даю тобі карт-бланш, проводь реформи. Ти говориш, мені потрібно право на кадру кадрові зміни, мені потрібна співпраця з силовиками в хорошому сенсі, щоб вони допомагали мені. Мені потрібна лояльність уряду, щоб мені не блокували мої а, рішення, тому що я підпорядкований уряду. А, ну і якийсь час для того, щоб показати результат. Тебе президенту, президенту, хоча б зайти на підстоп все на капітальне все рисунок. є. Іди працюй, все ось тобі. контакт. Це ми, це ми зараз спираємося в довгу політичну волю. От чи є довга політична воля? Ну а що я, я більш ніж впевнений, що от на тій нараді в Закарпатті, да, була перша, mm -hmm. коли Зеленський став президентом. Я більш ніж впевнений, що він абсолютно щиро хотів змін. Але для цього потрібна довга політична воля. І дійсно, треба було дати трошки часу для того, щоб змінились якісь процеси. І підтримка кадрових рішень, і підтримка силовиків от так як ти кажеш, да? не там позаводити на розшукові справи. Що півроку, да, шість місяців, і митниця перемогла президента. Ну, вона здолала його. На намагання щось змінити, і вони покотились по, ну, по а тому, тому росту, тому що по якому а, воно звикло працювати. От ми зараз з тобою, так якщо по-розумному це все пояснити, да, це ми описали дуже гарно інституційну слабкість, да, що можна призначити будь-кого, можна вигнати, можна замінити там, зробити якусь кадрову карусель і так далі. Це інституційна слабкість, а і вона, в принципі, тим гравцям, про яких ти кажеш, вона вигідна. Тому що можна перездавати карти кожний раз, да? Кож, кожен новий розклад він народжує нові протиріччя, потім ще раз перездали, через півроку і ще раз перездали, і постійно хтось, а, хтось не для когось, Комусь не подобається. Але для когось це вікно можливостей пропхнути своїх саме... взяти під контроль. да. І та, і та, та. Та. А іншому це не подобається. І він починає, да, він починає розкачувати. В нього є інформація. У нього є внутрішня кухня, да, якісь факти. І це ж вони ходять, там капають, а тут, а от дивися, а от подивіться, от вони тут зробили, а тут обіцяли. Перездача, новий керівник, нові кадрові, там якісь ключові а займають. Вже тому не подобається. Знову перездача, перездача. Ну, які варіанти з цього? Опрокинути стіл. Взагалі сказати, хлопці, ну, досить вже в цю фігню грати. Але ні. Ну, а опрокинути стіл потрібно. А, тоді, Пам'ятаєш, да, придумали ці санкції на РНБО. Ну, Нестандартний хід, цікавий. А, трошки поза межами законодавства. Ну, як а, одна розумна людина каже, можна і вийти за межі права, але залишитися в, в межах правосвідомості. І чим завершилося? Нічим. Ми подолали контрабанду? Нічим. Тобто тут потрібен вихід. Із парадигми. Да, от Ми опираємося кожен раз в одне і те саме. Інституційна слабкість, потужний суб'єктивний фактор всередині, який монетизується дуже швидко. І тому це універсальний ресурс для розміну і політичного в тому числі. Там треба без за щось проголосувати. Не питання, давайте, хлопці, туди поставимо вашу людину, потім вони вже думають, як її звільнити, тому що це не, не, не з їхньої команди друг друга починають дурити, ну, але менше з тим. Треба за щось проголосувати, давайте зробимо так. А, а там іще щось потрібно. Давай зробимо так. Універсальний ресурс, тому що суб'єктивний фактор він монетизується, швидко конвертується. Тому, ну, напевно, ми нічого нового не видумаємо. Тобто, система прочна система. Ну, прочна система. І ми іще зараз на один рівень піднімаємося, а правоохоронна система не може нормально працювати без нормального суду. Якщо ти навіть порушив кримінальне провадження, там рік його розслідував, зібрав всі докази. Потім суд каже, що ні, графік і уйна. От я нещодавно написав відомий на всю країну факт, коли волинського митника Бордейного затримали на трасі ДБРівці з касою, яку Волинського митниця, яку він віз в Київ до центрального апарату 700 тисяч доларів. От в середині грудня суд, чи суд, чи прокурор прокурор. Закрив цю справу. Все. Ну, не прокурор суд би закрив. Ну. Питання в тому, що у нас, е оскільки покарання реальне не наступає, у нас покарання винесено наперед, на стадію затримання і о -о оприлюднення. Оце і є покарання у нас таке, моральне. І це є, Оце, От я минуле, минуле відео робив відносно митниці, що в нас є такий певний суспільний договір між владою, чиновниками яких призначають, і суспільством. Тобто, оці невідомі люди, яких призначали на керувати митницю, вони за ці роки ніхто не несе жодної відповідальності за те, що відбувалося на митниці. Неважливо, крали вони, не крали, призначали вони людей, яких крали, призначали людей, яких просили красти для когось. Ну, сценаріїв багато, але кожен з них підписує певний договір про те, що я йду, окей, ви мене вмовили, я розумію ці брудні правила. Про те, що я маю призначати кого скажуть, я маю не чіпати конкретні митниці, конкретних чи конкретні пости. Я маю не чіпати е, компанії певних контрабандистів, тому що за ними хтось там стоїть і був дзвіночок. Але ви гарантуєте, що ви за це мене не наздоганяєте після звільнення. Окей, але е, ще одна умова: що коли ми тебе попросимо звільнитись, ти йдеш за власним бажанням. Все підписали, пішли працювати. Рік попрацювали, а друже, вже такий галас пішов. Давай, мабуть, будемо наш договір. Виконувати. Випустили пар, да, да, да. виходь з посади, стра страви наступного. стравили пару і і, і заводимо наступного. А, ну, дійсно, такий конвейєр. Получається, розірвати це порочне коло можливо якимись рішучими, рішучими заходами, які не входять в матрицю рішення. Да? Ну, по перше, Ну, наприклад, політичний вплив. От, от, от я не розумію. Ну, от... Зараз, от реально, момент, коли, можливо, є шанс щось вчергове змінити. Через конкурс, через зміну системи. Знов на, в нас президент грюкнув дверима і сказав: так, очищуємо. Ти ж, а розумієш, яка інерція? Інерція влади, вона ж просто шалена. Сьогодні президент так сказав, і всі раз... бреші. Але як тільки ти виходиш але завтра, з Завтра, але завтра президент про це нічого не сказав. А післязавтра в нього. Купа інших Так як церквень. тільки ти виходиш з кабінету президента, тебе в в коридорі вже очікує людина, яка говорить Справ... все, що він сказав, але ти після того, як був в кабінеті президента, тебе заводять в інший кабінет. В цьому проблема, і ну, люд, там людина там навіть, тобі говорять, слухай, людина навіть би буде? повірила про те, що дійсно нема ніякого подвійного дна. Треба робити так, як сказав президент. Це якщо би йому дали з його кабінету вийти прямо на своє робочий. Місце зустрічі змінити неможливо. Коли ручечника виводять з автобуса. Так місце вже буфеті. Так і тут. Довга політична воля. Тобто президент, от от нічого ти не зробиш. Якщо довгої політичної волі нема, можна кожні півроку міняти керівника. Президент буде грюкати дверима там чи Чаровиком чи, чи кулаком, дай говорити, що ну, нема прогресу, нема прогресу, давайте щось робіть. І воно так от і буде. Ну от давай змоделюємо ситуацію. Ти прийшов на співбесіду до президента по призначенню головою митниці. Ну, от реально, давай серйозно. А, які побажання в тебе є, і які вимоги в тебе є, як, будь -як а ти будь-який ти назв? Чотири право. Призначити свою команду, право призначити свою команду. Щоб силовики Поки, мою менше, команду не наздоганяли спеціальності. Це, це не є самоціль. У нас же ж як: о, клас, моя команда. Все, і на цьому все закінчилось. Ні. Право призначити команду, щоб вони створили передумови для посилення інституційної здатності, щоб потім взагалі не важливо було, хто керує службою. Її ж треба зробити нецікавою для таких речей. Вона цікава, тому що це ресурс для мене. Показув... Як тільки вона перестане бути ресурсом, а її треба зробити нецікавою, просто якоюсь скучною сірою службою, яка ефективно робить виконує свої завдання і, і не приймає участі. Ну, там же є просто... департаменти, на яких на призначення очільників яких готові контрабандисти давати сотні тисяч доларів. А є департаменти, куди ти реально не можеш знайти людину, тому що там немає руху грошей. Тобто потрібно зробити, щоб призначення в, всередині митниці вони, а, і, і, діяльність людей на цих посадах вона не конвертувалася конвертувалась. В... Не конвертувалась. І, і завести, ще раз я повторюю цю тезу, завести свою команду для того, щоб створити передумови для подальших відкритих конкурсів, щоб можна взагалі було призначати. Ну, я не кажу будь кого да? А людину не зі свого кола, але професіонала. І якось так, професіонали будуть працювати. Е але е треба рамку зробити. Ніфьодов привів е намитницю Женю Єнтіса, який займався IT-розробкою змін на митниці. Чим завершилася історія? Ну ти ж кажеш, митниця перемогла. Митниця перемогла. Я записував з ним інтерв'ю, він говорить: ну, ну все, ну, мене, мене зламали фактично. Мене вичавили з митниці люди, які 30 років тримають в руках IT-систему, яка їде там на вугіллі і на дровах. Ну, можливо, не так. Вона, вона може і не така погана, ну, можливо. але справа, справа, в іншому. справа в іншому. Що змінювати ніхто нічого не хоче. Змінювати, я ж кажу, інерція влади. Інерція влади це проблема не тільки митниці взагалі держави. Друга твоя вимога і прохання до президента. Команду он, Окей, даю тобі такий. А... Дивись, у нас а, дуже серйозна проблема з покаранням. Тут мова не про те, що прийти і всіх звільнити, що мені не подобається, він якийсь не такий, чи він там з, з, іншої, з іншої команди якоїсь. А проблема а, власне службової дисципліни і покарання за це. Дисциплінарного статуту немає, його скасували. А, тепер, щоб людину притягти навіть до дисциплінарної відповідальності, це, це така морока. Ну саме тому в нас призначають людей е, з приставкою ВО, тому це... що ти не можеш звільнити фактично чиновника. От зараз це ППС Черкаським, так? Да? А я не буду виконувати оцей договір, я не буду піти зі своєї посади. Ну, спробуйте мене звільнити. Ну спробуйте, давайте. І все, а, а там же адвокати підключаться і... давайте грати в цю гру. От ви на мене тиснути, щоб я написав заяву за власним бажанням. Ну неважливо, чим я там займався. В тому та й справа, а, що а я за не хочу. завести людину на посаду тяжко, а звільнити її взагалі майже неможливо. Тому в нас о, працює цілий інститут призначень о, тимчасово виконуючих обов'язків, і це зручно. Це о, як у Ернандо де Сото, да, корупція це фактично маркер того, де треба спростити да, і, і, і зробити полегшення. Так і тут швидке призначення, швидке звільнення. Для мобільності е, виконання якихось завдань. Справа інша вже, які це завдання. Але воно так працює. От е, Прикордонна служба, там же немає конкурсів. І там немає таких гучних скандалів. Там немає гучних скандалів. Але сказати, Система що... закрита дуже. Але причому сказати, що в нас контрабанда їде без вони участі, Держприкордонслужби, закордонні Вони стоять і вони все бачать. І, і вони так само можуть, в них є своя розвідка, вони так само можуть зупинити якусь підозрілу фуру. Інколи вони зупиняють, якісь там цигарки, вони знаходять прикордонники. Тобто вони, вони в темі. Хочеться продовжити, але не буду. І на буде. Нагоріти, хочуть краще. А, Мобільність призначень, притягнення до відповідальності, а, звільнень. У нас на сьогоднішній день покарання це е, тобі не продовжили ВО. Так. Да. Тобто, ти раз там на місяць, на два, на, на три, здається, зараз того, ВО, да? ти раз в три місяці перебуваєш тиждень-два в такій напрузі, сидиш під якимось кабінетом з папочкою, ось так от, і чекаєш. Доповідаєш, да, доповідаєш, і потім слайди зі стрілками. Ми вас наберемо. Все зростає. Ми вас наберемо. Ми вас наберемо. Ну, це теж неправильно. Тобто це тебе, тебе тримає з одного боку, це дає можливість тебе звільнити швидко, якщо ти не виконуєш завдань поставлення. А, а з іншого боку, ти уявляєш зараз людину призначити на постійно кудись. Він же на наступний день вже трубку не буде брати від керівництва. Бо ти його не звільниш. Ти його не звільниш, а що ти йому зробиш? За що ти його притягнеш до відповідальності? Щоб він не забезпечив належного контролю за діями підлеглих таке формулювання. Ну, якщо ти не будеш брати. Розвільниш, він піде до суду, тобі принесе ти рішення суду. А, рішення суду звернути до негайного виконання. Все. І ти сидиш, а потім ще регрес стягне з тебе за, за вимушений прогул. І Зараз такі... така ж є норма в законі про держслужбу, що особа, яка допустила. А, це порушення і призвела до витрат з бюджету, відшкодовує зі свого карману. Так я знаю, що митників, яких звільнили, відсторонили від роботи за рішенням РНБО, то в 21-му році, сідав, вже скоро два роки буде, в квітні вводилися санкції, вони через суд поновилися на роботі, їм виплатили зарплатню, вони працюють зараз, тому що ну, суд так вирішив. Так справа в тому, що і не поспориш. Ну, є рішення це що... Санкції. казали, що санкції це для негромадян України. Що б ти ще попросив у президента? Я думаю, що от після того, якби ти так з президентом поговорив, навіть в питанні того, що подивіться, потрібні інституційні можливості, зміна, контроль там людей признають. Нам таки голова на питання. Дуже багато питань. Тобто, ставиш. ти, ти от, от свою тезу про те, що потрібно змінити систему призначення звільнення людей притягнення до дисциплінарної відповідальності, ти вже нарізав президент. Право... Зад... Ні, Задай... просто дайте право карати і мілувати. А що поверніть дисциплінарний а що? статут, а що? Власне, а що? власне, дисциплінарний а що? статут, давайте повернемо виведемо митницю з під дії закону про державну службу. Ну не працює, не може працювати там дійсно є ворог інших проблем. І корінь проблеми в іншому, але керувати цією службою ефективно не можна. Це ще ми не кажемо про погодження офіційне. Мені здається, що ми полізли з тобою десь дуже-дуже глибоко, і люди вже. Я, все дуже... Лю, люди, люди вже ну, трішки не розуміють, про що ми говоримо. Говоримо про якісь деталі, але повернутися до першого питання. А чому нема бажаючих? А тому, що от воно все так. Людина розуміє, навіть вона прийде з бізнесу, з експертного середовища, чи з політики, чи з, іншої, з іншого державного органу, а людина розуміє, що через півроку а інтернет буде забитий просто гедотою якоїсь про неї і правдивою, і неправдивою. І власне це може пере, перекреслити подальші якісь перспективи. Можливо, людина собі бачила якусь... Гарну кар'єру. Тобто, якщо ти готовий очолити митницю і реально її змінювати, і реально працювати, задля того, щоб вона ставала ефективною, а ти приходиш ти не думаєш про там, швидкість, оскільки мені потрібно заробити за цей рік, поки мене рознесуть і знесуть, задля того, щоб я погодився, ти йдеш реально працювати, то ти розумієш конструкцію того, що тобі потрібно, і оцей перелік вимог. Ну, він вже зараз ну, він сформований в голові у кожної людини, яка реально може очолити. Ну, там ти, наприклад, або хтось інший. Але всі заздалегідь розуміють, що це нереально. Що це нереально. Ніхто тобі не дасть. Навіть якщо тобі президент говорить: я даю тобі повний карбланш кадрових змін, іди працюй. Ти виходиш з кабінету, йдеш а, в свій кабінет голови митниці, формуєш перелік людей і до кого ти йдеш, щоб тобі їх призначили. До міністра фінансів. А в нього своє, бачить. А в нього чому? свій список лежить. І він тобі говорить: 50 на 50. Оці митниці, оці департаменти. І ти, і ти починаєш грати в гру, яка давним-давно придумана. Компроміс. Так. Да. Сарочка називає це компроміс. Потім, потім, ти, потім ти йдеш, до кого ти зустрічаєшся з представниками силових структур для того, щоб налагодити з ними роботу. А вони тобі говорять: повне сприяння. Повне. Лише о, на краківці там є одна зміна. Є одна зміна на його дені, і в Одесі оцей термінал, ну це з нами працюють хлопці. Там ну ну і в тебе від твого списку. І вони навіть тобі так не будуть говорити. Ти сам маєш догадатись, про які пости терміналу йде мова. Бо, якщо ти починаєш там намагатись кудись змінювати, ти починаєш відчувати оцей знаходити тут десь мікро. А якщо ти не зрозумів, в тебе просто проведуть обшук. І, і знайдуть російський, російський паспорт. паспорт. А, це, це зараз. Це. І на цьому все закінчиться. Буклети, ДНТ, і дешево. потім йди до, до, до ти... І, і, і куди ти йдеш ну, після силовиків, ти, ти повернешся ага. в кабінет? А, а дивись ще таке питання. А, добре, ти прийшов, півроку, рік попрацював, щось зробив, чогось не зробив, щось в тебе вийшло, щось не дали зробити, ти виходиш, все. В нікуди. Ти з чорною меткою. — Ну, це, це твоя остання сходинка. Це твоя остання сходинка. Ти... От, де зараз? Давай, давай підемо, давай конкретно підемо. А, ну, Макс Нефодов став депутатом да? так? А... Де подівся Ігор Муратов, який до цього очолював? Він І... Працював І... Працював І... Працював. Ігор, Ігор Муратов, наскільки я розумію, він в експертне середовище повернувся. Ну, повернув, але ж він з митниці пішов. Змитись. Він не митниці. Де дівся Павловський? Ну, а, а тут ще таке питання. Да? Ти був, а, ти, де власник? Ти був керівником де митниці, насіло? а потім йти на нижчу посаду, ну, ніби ні камільфо. Де прода? Хоча б працював. Ну Давай згадувати прізвище, Да? Є, ну, за цих хлопців. Ну, думав, ну, де вони щось? всі? Ну, от, ну, де всі? І керували, і теж наповнювали бюджет. Тобто, ти... і щось робили. І щось робили. але це виявляється для багатьох останньою сходинкою, за якою прірва. Максимум, це там, от, як ти говориш експертне середовище. Але давай собі уявимо зараз там Власова, чи Продана, чи Насірова. Ну, а, давай не будемо порівнювати Власова о... і, і, і Муратова. Ну не будемо порівнювати. Я про я про них просто говорю: mm -hmm. от уяви собі цих трьох людей десь на посаді якихось там експертного ну, експертів. Тобі ж одразу будуть натягати на голову твої часи твої роботи на, в керівництві ДФС чи митниці чи. Я. Ну, тому тому, мовити, тому мовити. Туди, Дійсно, як ти кажеш, так, така ситуація, що дали, дали спокійні копіти, можна я просто в лісу лісові. І, і зараз і все. відбуваються якісь а, тіньові каст, кастинги. Ну, десь відбувається ж якісь та та, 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 долинувати. Ти з людей, які реально готові щось робити. Які реально готові щось робити, а є люди, які по іншому дивляться на себе? А ті, хто чекає і бачить в цьому вікно можливості для того, щоб захопити владу на якомусь пості, на якомусь терміналі, на якійсь митниці? Ну для них вони зараз активно просувають свої своїх людей. Вони сидять під кабінетами, вони стукають якісь двері, вони пишуть комусь там смски бомбля. А, а ти уявляєш для них, який зараз благодатний період? Оце міжвладдя? Між доцарстві. поки зараз нікого немає. Да, от знову да, джерело легітимності, те, про що я казав, от, Сергій. Да, от він сидить і, і незрозуміло, чи він буде вже до кінця військового стану керувати митницею, чи, чи тиждень, чи два. Можливо, в нього є дійсно якесь бачення, він би міг себе проявити. Але він навіть, мені здається, сам не знає, йому треба зараз вкладатися в себе. В службу, да, іти на, на, на ризик такий, посоритися з хорошими людьми. Ну, так, да, тобто, ти щоб, можеш, щоб, щоб це була його остання сходинка в, в кар'єрі. Тобто, а тут не, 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 не розругатися з хорошими людьми просто не вийде. Ну, для багатьох це Інакше це тоді ти нічого задання. не зробиш. Да, Ні з ким не посварити, щоб після звільнення, щоб коли ти написав за власним бажанням. Щоб ти продовж... а, а якщо ти ні з ким і не і посварився, і. значить ти нічого не зробив. Підводячи підсумок якийсь, ми фактично вийшли просто на чергове коло зміни людей, контролюючих, а не реформуючих митницю. Ну, тобто, скільки буде з не зрозуміло. І де якийсь тіньовий кастинг, і, і про системні зміни ніхто не говорить. Ну, якщо раптом дійсно не оголосять прозорий конкурс. Ну, в кращому випадку ми підемо еволюційним шляхом, який забирає дуже багато часу, а просто імплементуючи європейські норми, і якимось чином, хоч чучелом, хоч тушкою, і прийдемо в Європейський Союз. І тоді прибереться західний кордон, а з ним і корупція на митниць. Але з'явиться північний, З ким тільки не зрозуміло. <гум> ну, поки він <гум> з ордою. Да, ну там, там не буде зовнішньої економічної діяльності. Власне, треба виходити з того, що найближчими роками функціонування митниці буде дуже цікавим. Західного кордону не буде. Я думаю, що все ж таки шлях до ЄС на цей раз це серйозна розмова. І, до речі, на саміті Україна ЄС по лінії митниці поставили дуже хорошу оцінку по прогресу. Скільки? По-моєму, четвірку. З 12? ні. З 5. 50. Це дуже хороша оцінка. Отак можна еволюціонувати, але це йде дуже багато часу, дуже багато ресурсів. Система опирається, Deep State опирається цим змінам, але все ж таки воно якось рухається. Якщо у нас є там зайвих скільки років, то можна і так. У нас немає, і головне, що ми продовжуємо, ми втрачаємо гроші всередині країни. Ми втрачаємо гроші, плюс ми втрачаємо. Можливості розвитку нашого внутрішнього бізнесу виробників наших. Да, так, тут, тут навіть справа не в фіскальному ефекті, навіть якщо ці грошей не буде. Котрабандисти ж не підуть завтра, коли ти скажеш, що все, тепер з контрабандою покінчено, вони ж не підуть да? А Вони, скоріш за все, просто покинуть цей ринок. Ринок відбілиться. А коли будуть нормальні цивілізовані умови для всіх, це не значить, що збільшиться надходження, до речі. Однак, якраз ці умови для розвитку всередині вони дадуть, дадуть більший ефект. Тому, а, от, я все ж таки думаю, що а, треба сходити з того, що західного кордону, скоріш за все, скоро не буде, а північний під питанням, а східний кордон. Ну, скоріш за все, це буде як між двома кореями. Ну, а цей час ми будемо жити в, в такому безвладі і в, в системі договорників і у цих умовних на, контрактів між владою суспільством. І ще а, такі системні зміни краще би починати з початком нового політичного циклу. Я все ж таки думаю, що до кінця року війна закінчиться нашою перемогою. І в принципі після нового року, в 2024-му вже треба оголошувати президентські вибори, і от тоді, власне, і тоді в нас можна... виникає черговий запит на черговий на реформи, запит, на зміни. Він, він обов'язково буде, і, і під них вже можна робити. А, ну, власне, зараз треба створити передумови, зробити всю таку не неблагодарну роботу, чорну, скажімо так, щоб вийти в новому політичному циклі вже на новотворення. Власна імплементація з ГІС, щоб взагалі забути про якісь дивні речі, які зараз відбуваються. Але зараз хтось має зробити ну, таку а, роботу саме неблагодарно, ніхто не хоче. Ну, Будемо спостерігати, чим завершиться. Дякую тобі за розмову. Дякую.